якісь привіти з Офісу Президента тобі не передавали? Я не буду це коментувати. Але ти загалом вважаєш себе жертвою політичних переслідувань? Ні, я не жертва. Вважаєш? Це просто окрема мразота, навіть так скажу. Дзвонили і погрожували, і тиснули. Я в цілому не підтримую самовільні залишення частини та дезертирство. Зроблю акт публічного самоспалення. Вітаю, мене звати Діана Буцко, я фронтова репортерка «Громадське», і сьогодні у нас в гостях Сергій Гнізділов, який публічно пішов у СЗЧ, військовослужбовець. Вітаю, Сергію. Вітаю, Діана. Раніше ти сидів на моєму місці, ти був ведучим «Плюс-плюс» подкасту, який виходив на «Громадське», а сьогодні ми вирішили запросити тебе, бо дуже багато чого відбулося останнім часом, і ми хотіли про це поговорити. І почати я хотіла б, власне, запитання, як ти себе почуваєш, ти як? Я відносно добре. В принципі, в нашій країні всі кажуть, що в них все добре, та? І дуже часто ми ігноруємо власні проблеми і стараємось про них не говорити. Кажемо, що я нормально, є такий трек у Бармалія. Я відносно нормально. Було гірше, було краще, станом на зараз отак. Коли ти вирішив все-таки наважився на цей крок, чи очікував ти, чи думав, що результатом буде те, що ти опинишся за ґратами? Так, абсолютно. Я розумів, що у держави немає інших механізмів впливу, ніж як виконати законодавство і посадити мене в тюрму. Ти розумів всі ці ризики? Так, абсолютно. Але разом з тим в цій країні десятки тисяч, можливо, навіть понад 100 тисяч людей, військових, які пішли в СЗЧ, і не всіх їх шукають. Тобто цей варіант, що тебе шукати не будуть, ти взагалі не розглядав? Мене точно б шукали, тому що я зробив це публічно. І держава мала показати, що дійсно так буде з кожним. І я не те, щоб засуджую цей метод боротьби, в тому числі і СЗЧ, я його підтримую. Я в цілому не підтримую самовільні залишення частини та дезертирство. Зробив я це тому, що проблема набула величезних катастрофічних розмірів, про що я казав ще в вересні, а її вирішувати ніхто не збирається. І в тому інформаційному вакуумі, в якому ми живемо, коли медіа починають розшифровку, що таке СЗЧ лише після випадку публічного СЗЧ, в той час, коли 100 тисяч людей вже знаходиться в СЗЧ, це величезна катастрофа, в тому числі і медіа. Коли медіа не цікавляться насправді тим, що відбувається у війську, розповідають про перемоги і про відступи, і в той же час не говорять про проблеми з психологічними моментами у війську, про проблеми з ротаціями, про проблеми з відсутністю обіцяної демобілізації і про всі інші речі. Тобто я це зробив, бо інакше привернути увагу в нашому суспільстві до проблеми, на жаль, неможливо. Я перепробував всі інші варіанти. До речі, от ми працюємо часто на фронті, і я тобі скажу, що про СЗЧ публічно до недавнього, до ухвалення цього законопроекту, в принципі, самі військові не хотіли говорити. Тобто ми зі свого боку намагаємося і хотіли би висвітлювати проблемні моменти, але не було такої сміливості у війську говорити про цю проблему вголос. Я впевнений, що сміливість точно була. Були просто перестороги, які теж навіяні певним чином пропагандою, що про це не варто говорити. Що якщо про проблему не говорити, вона може якось сама розсусеться і зникне. Я все ж таки досі переконаний, що якщо тебе не почули, значить ти недостатньо гучно сказав. Тому говорити про проблеми, акцентувати на них, що я робив, в принципі, як ведучий «Плюс-плюс» подкасту, під час своїх коротких відпусток. В мене бувало таке, що я записував в Слов'янську 5 випусків за день, зранку до вечора, це людина за людиною, щоб отримати купу хейту, і щоб мені сказали, що я в цей час сидів в київських студіях і не воював. Так, власне, в мене є це запитання, ми хотіли далі з тобою про це поговорити, про твоїх критиків. Ага, про критиків ми будемо потім говорити. Без питань. Але коли ти вирішив піти у СЗЧ, тоді ще не було цього закону, який декриміналізував дезертирство і СЗЧ, і ти міг сісти на 5 років. Щонайменше на 5. Угу. Міг. Розглядав ти і такий сценарій?
Мій стан на той час це стан просто відстаньте всі від мене. І давайте, коротше, якщо у вас нема механізму мене звільнити з війська, або сказати мені хоча б термін. Бо я ж працював з психотерапевтом останні 1,5 роки своєї служби. Я дійсно постійно спостерігався у психотерапевтів різних причому, і з різною періодикою часу. Тому що психологічно важко розуміти, що ти віддав 5 років свого життя, і ти не знаєш, скільки тобі ще часу треба віддати. І ніхто не готовий назвати тобі термін, наскільки ти маєш розрахувати ці сили. Чомусь тебе сприймають виключно як юніта, який має триматись. А всі будуть в тебе вірити. І в такій парадигмі, на той момент, коли я зробив публічну цю заяву, я хотів одного, щоб від мене всі відчепились, а я собі відпочив. Отак. Як думаєш, це була політична реакція на твій вчинок, чи була це якась вказівка зверху? Абсолютно все, що відбувається в нашій країні, це політика. Абсолютно все. В культурі це політика, в музиці це політика, в політиці це, на жаль, менше, але політика. Політика не є чимось поганим. І тому так, це була політична позиція тих, хто очолює державу. Ну, це така дипломатична відповідь, а можливо, ти насправді знаєш, від кого саме, ким було ухвалено це рішення? Я не знаю і не буду говорити, тому що я не впевнений на 1000%. Якби я був впевнений на 1000%, я б сказав. Станом на зараз, якщо я буду називати прізвища, то це дійсно може зашкодити якось, можливо, країні, так? А може ці люди взагалі не при чому. Бо інформація не є перевіреною. Коли ми про це говоримо, з журналістської точки зору, сорока на хвості принесла, це не відповідь. А перевірити якось, наразі в мене немає такої можливості. Якісь привіти з Офісу Президента тобі не передавали? Я не буду це коментувати. Дипломатично. Але ти загалом вважаєш себе жертвою політичних переслідувань? Ні, я не жертва. Вважаєш? Жертвою я би був, якби я сів на 12 років. Тобто я вчиняв один злочин, 407 стаття, мені інкримінують спеціально інший, 408 стаття. І от якби мене посадили за цією статтею, абсолютно вірно, я би став жертвою політичного режиму. Станом на зараз я себе не вважаю жертвою політичного режиму. Я вважаю себе заручником тої ситуації, в якій опинилась наша країна. До речі, ти розумієш, чому тобі інкримінували дезертирство, а не СЗЧ? Ні, я задавав це питання і в суді, я задавав це питання прокурору на допитах. Все воно виглядало так, що ми можемо, ми хочемо і ми зробимо. При тому жодної аргументації не було. І якщо в першому суді мене ще й поточно звинувачували в тому, що я, можливо, проросійський і можу втекти до Росії, то з 12 ризиків в першому суді ризики скоротились до 3 в останньому суді. На кожному засіданні, коли ми казали, що прокурор зовсім не апелює до фактів, до доказової бази, а він просто розкидується цими ризиками і що це неприпустимо, прокурор просто прибирав цей ризик на наступному засіданні. От і все. Отож, ти потрапив на гауптвахту ВСП? Так. Як там до тебе ставилось? Добре. З певною осторожністю, я б так би сказав, так би це сформулював, тому що всі чудово розуміли, що це не просто військовослужбовця привезли за якийсь там проступок. Бо, знову ж таки, це дійсно проступок, але це проступок з певним зверненням і з певним криком про те, що це проблема, її треба вирішувати, а ви просто її ігноруєте. І тому я можу навіть сказати, що ті, хто мене мали охороняти, вони мені щиро співчували і навіть, можливо, підтримували в той час. Тобто не тільки ті люди, які були в такій самій ситуації, сиділи там, а деякі з цих людей – це люди з декількома орденами, з величезним послужним списком, з набагато більше, ніж я. І вони там сиділи, відслуживши добровольцями першу кампанію, тобто 14-16 роки. Навіть є такі, що списались, були списані через поранення з війська, і 24 лютого прийшли знову у військо, служили певний час.
а потім пішли в СЗЧ, бо конкретика. Де конкретика? Людина – це тварина така, яка дуже сильно завжди хоче конкретики. Гасла, вони в певний момент вони перестають працювати. І от гасла – це не є погано. Це те, що об'єднує людей і те, що їх робить націю навіть. Але якщо у вас тільки гасла, і вони ніколи не закінчуються, це все призведе до катастрофи. Тому я все ж таки прихильник тої ідеї, що гасла гаслами, а готуйте конкретику. Ви для цього сидите в Верховній Раді, ви для цього обрані народом, щоб готувати нам цей конкретний план. Ну, я так розумію, що ось це розуміння тебе було через те, що ти сидів з іншими військовими, так, на гауптвахті. Угу. Вони всі, переважна більшість теж за СЗЧ дезертирство, чи ще за щось там сидять? Ні, наскільки я знаю, що за дезертирство сидів я там один. Зазвичай інкримінується 407 стаття, і таких людей дійсно маса. Це люди, які іноді бували там по року в СЗЧ, там ще більше. І знову ж таки, це дуже така, станом на зараз, вже побувавши там, в цій шкурі, я розумію, наскільки це тонка межа між тим, що ти не хотів і зрадив, ну, в відносному понятті свою країну, і між тим, що ти робив, ти виконував, ти чекав, а змін не відбувалось. І ти розчарувався і пішов. І користуючись цим ефіром, я хотів писати окремий допис, коли вже буду зі своїми, в своїй частині. Я просто хотів би звернутися до кожного військовослужбовця, який зараз знаходиться в СЗЧ або в дезертирстві. Якщо у вашому підрозділі дійсно траплялись такі речі і через проблеми в підрозділі ви пішли в СЗЧ, у вас є чудова можливість зараз обрати інший підрозділ і повернутися на службу туди. Якщо ви пішли, бо теж чекали демобілізації, як і я, і не дочекались її, я не знаю, що вам сказати. В мене немає відповіді. І наразі публічно, як я розумію, цієї відповіді теж не буде. Водночас із тим, я зробив все можливе для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми і повертаюся служити в свій підрозділ. Якось будемо далі. І, до речі, так, коли ти вже сидів, вийшов закон, який декриміналізував СЗЧ, і фактично і дезертирство, і дозволив тобі, в тебе, скажімо так, з'явилася можливість теж ним скористатися і повернутися до війська. Однак твоя адвокатка публічно казала, що тебе бригади не хотіли брати. Я не можу сказати, що бригади не хотіли брати, бо всюди, де була комунікація щодо того, чи візьмете ви його, всюди була відповідь «так, ми його візьмемо». Питання в тому, що на суді безпосередньо, коли ми дали згоду на повернення, прокурор встав і сказав: а ось дивіться, а в мене є на вашу згоду на повернення відклик підпису. Оця частина тепер от в цьому листі каже, що а ми помилились, а ми щось там не роздивились і просимо згоду на повернення анулювати і вважати недійсною. А потім, я не буду казати, що це за підрозділ, мені казали, що дзвонили і погрожували, і тиснули, і тому людині довелося написати відмову від своїх слів. А хто погрожував? Я не можу цього казати. Це прокурори, це хтось з Генштабу? Політичне крило? Це однозначно політичне крило. Але політичне крило ніколи не робить це напряму. Це політичне крило впливало на військових і казало, що ми тут головні, ви маєте слухатись нас, бо ми ведемо цю країну в світле майбутнє. Ти вирішив повернутися, або, не знаю, так вийшло, розкажи, у 56-ту бригаду, де ти раніше служив, і з якої ти пішов у СЗЧ. Чому туди? Тому що це моя бригада. Я багато кого там знаю, я багато з ким там що пройшов. І тому повертаюсь туди. Це мої командири.
Це мої побратими, мої посестри. Тому так. Але коли тебе затримали, то твоя частина, фактично так відмовилася від тебе, тобто вони, очевидно, публічно тебе не підтримали, засудили твій вчинок і почали службове розслідування. Я не погоджуюсь з тобою, тому що підтримати людину, яка зробила злочин, я не впевнений, що державні органи взагалі можуть це зробити. Особливо під час війни. Бойова бригада каже, Сергій все зробив правильно. Військовослужбовці 56-ї бригади і не тільки робили це на своїх власних сторінках і казали, що дійсно ми не отримуємо цих відповідей. Тому так, він зробив дурість, але він зробив цю дурість для того, щоб привернути увагу до проблеми. Тобто ти до цієї заяви ставишся з розумінням? Я абсолютно і повністю, і я навіть знав, що ця заява вийде. І ми говорили навіть про цю заяву. Угу. З Ковригом? З людиною, яка уповноважена випускати подібні заяви. І я абсолютно з розумінням, і вони все правильно в тій ситуації зробили. І знову ж таки, вони ж не зробили це, тому що вони хотіли це зробити. Це ж теж треба розуміти. Їх попросили? Та звісно. Угу. Тобто ти зла на них не тримаєш і вирішив повернутися туди ж? Ти знаєш, я в принципі не можу сказати, що після цих всіх подій на когось взагалі тримаю зло. Я не впевнений, що я тепер тримаю зло на людей, які вирішили покинути цю країну і покинули. Я не впевнений, що я можу тримати зло, бо раніше я до свого публічного СЗЧ я тримав зло на СЗЧшників. Що я тепер на них зможу тримати зло? Я не впевнений, що я можу тримати зло на того, хто щось написав, бо його попросили, або просто з власної волі написав. Я ні на кого більше не тримаю зла. Тобто, напевно, все ж таки ці 4 місяці в мене були для того, щоб я багато подумав про те, що для мене важливо в житті, і чи дійсно хочу я один віддавати все заради боротьби з якимись вітряками. І я розумію, що, напевно, станом на зараз в мене такого ресурсу нема. Що, напевно, я повернусь в 56-ю і дослужу собі спокійно. А там буде видно. От і все. Ти пошкодував про своє рішення? Ні. Я не шкодую про своє рішення. Я ніколи не шкодую про свої рішення. Я просто аналізую їх. І аналізуючи, напевно, відповідаю собі на запитання, як би я зробив краще і що я зробив не так в цій ситуації. Тому ні, я не шкодую про це рішення. Це величезний досвід. Я б ніколи в житті не дізнався б того, що я дізнався, якби не потрапив в ті ситуації, не говорив би з тими людьми, які зараз знаходяться там. Напевно, якусь частину свого часу тепер я буду приділяти спілкуванню з такими людьми, і багато хто з них вже мені пише і каже, а як правильно, і що нам робити далі. І, можливо, доля мене повела саме так, для того, щоб я зміг допомогти цим людям, які, знову ж таки, повторюсь, далеко не найгірші люди цієї країни. Це люди, які свого часу вони добровільно прийшли у військо, але вони стали заручниками певних ситуацій. Вони стали заручниками політичних ігрищ, вони стали заручниками невиконаних обіцянок, вони стали заручниками відсутності політичної волі. Бо, знову ж таки, я не хочу, я не ворог цієї країни, в чому мене намагались звинуватити. І я не ворог Зеленському, я не ворог Петру Олексійовичу Порошенку, я не ворог там будь-якому з цих політиків, окрім проросійських. Я не ворог. І я хочу, щоб... Тобто я не ламав систему. Я читав, коли вийшов, вже читав багато чого. І є люди, які захоплювалися і казали, що от він пішов проти системи. Я не йшов проти системи. Я йшов, щоб система звернула увагу і стала сильнішою. От за це я пішов. Бо якщо система не стане сильнішою, її просто не стане. Я ніколи не відносився до держави як до системи, яку треба поламати. Бо це система життєзабезпечення нашого. Якщо не буде цієї системи, ми потрапимо в набагато гіршу систему. Просто все ж таки нам треба визначити, що якщо ми хочемо бути демократією, що ми захищаємо? Ми захищаємо свободу, правильно?
Якщо кожен громадянин захищає цю свободу, він має мати права та обов'язки згідно Конституції. Я ще раз повторюю, давайте просто виконувати Конституцію і все буде добре. Як так сталося, що твоїм першим адвокатом був Олександр Шадрін? Це захисник свого часу, колишній мерки Слов'янська Нелі Штепо, яку звинувачили в сепаратизмі. Він захищав Владислава Мангера, який проходить по справі про вбивство активістки Катерини Гандзюк, та інших таких от подібних справ. Дивись, яка ситуація. Я знаходжусь в обмеженому такому просторі, інформації в мене взагалі нема. До мене приходять адвокати, пропонують безкоштовні послуги. На жаль, я не спитав у адвоката, кого він захищав до того. І коли вже під час суду я в суді про це дізнався, ми почали рухатись до того, щоб з цим адвокатом припинити співпрацю. Не тому, що, я підкреслюю, не тому, що хтось там в Фейсбуці написав, що він проросійський, або він когось там захищав. Проблема наших людей, що вони вважають, що адвокат – це така професія, хороший адвокат і поганий адвокат. Адвокат, він має захищати всіх. І поганих. У кожного злочинця в нашій країні має бути адвокат. От про що я хочу сказати. Не буває такого, що держава не надала злочинцю адвоката. Навіть держава надає йому. То що ми тепер будемо ділити адвокатів лише на дві категорії? Він захищав хороших людей, а ці захищали поганих людей? Але те, що він відстоював інтереси політиків, які виступали проти громадянського суспільства, оце вже історія, з якою я не хочу, щоб мене асоціювали, тому що сам належу до громадянського суспільства. Хоч в мене багато запитань до громадянського суспільства України, я дуже на нього злий, але тим не менш. Я думаю, що все ще попереду, і це просто темні часи, які ми пройдемо, вийдемо з них ще сильнішими. От і все. Коли ти публічно оголосив про своє рішення, багато були люди, які тебе підтримали, але було багато військових, які критикували твоє рішення. І я би хотіла зацитувати кількох з них, щоб ти прокоментував. Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, написав: «Оце показово-медійне добровільне СЗЧ матиме дуже сумні наслідки, про які, мабуть, автор цього вчинку не дуже думає. Якщо це й привертає до чогось увагу, то лише до того, що порушення дисципліни – це нормально. Натомість дисципліна – одна з основ будь-якої армії. А подібні випадки дуже сильно демотивують бійців та провокують робити те ж саме». Власне, оцей закид, те, що ти будеш прикладом для інших, для тих, хто, можливо, ще думає, але теж схиляється до цього. Знову ж таки, повертаюся. Безперечно, поважаю 3-ю штурмову і заступників командира 3-ї штурмової, але ось чому ситуація. На той час, коли я пішов в СЗЧ, Генпрокуратура, це звіт Генпрокуратури, вона казала про понад 80 тисяч випадків СЗЧ. 80 тисяч випадків СЗЧ – це 10% від загальної кількості Збройних сил України. Тобто кожен 10-й, в кожному взводі є мінімум 3 людини, які розвернулися і пішли в СЗЧ. Факт. Чи був я прикладом, чи був хтось ще прикладом, я так не вважаю. Я неодноразово це вже коментував, що ми всі люди і ми всі служимо в цих взводах, цих ротах і бачимо, що це трапляється. Як це трапляється, як на це реагує держава, чи може не реагує взагалі, чи збирається вона вирішувати цю проблему. Якщо не збирається, то, звісно ж, це ж відбувається в геометричній прогресії. Сьогодні пішов 1, завтра 3, потім 7 і так далі. Бо дійсно треба щось робити. Кричали про реформу армії, кричали про реформу підходів до управління армією, а воно все й там. І це ненормально. Ми розуміємо, що армія – це ієрархічна структура, і що вона дуже така стала і її важко змінювати. Але ж хто її буде змінювати, якщо всі мають закрити рти і всі мають виконувати… Я не закликаю до порушення дисципліни в жодному разі. Я до цього 1,5 роки говорив про це. 1,5 роки. Всім було байдуже. Коли вчинив, всі заговорили. В будь-якому контексті, але заговорили. Друзі, це величезна проблема. Це означає, що ми як суспільство просто не чуємо одне одного.
Що здавалося б, в нас є незалежні медіа, здавалося б, їх багато в країні, можна читати декілька різних джерел, порівнювати, оцінювати. А виходить так, що ми просто позакривались по своїх бульбашках таких і просто не сприймаємо інформацію і не вміємо її аналізувати. Це точно призведе до катастрофи, якщо ми перестали чути одне одного. Серед критики, яка лунала на твою адресу, було також те, що ти, на думку деяких військових, зрадив своїх побратимів, бо вони довго служать, а ти вирішив якби піти і залишити їх наодинці. Я це теж коментував, бо я ж не вчинив, якось кинувши автомат і сказавши до побачення. Ні, я під час проходження військово-лікарської комісії повідомив, що з завтрашнього дня я проходити ВЛК не буду і зроблю акт публічного самоспалення. І, звісно ж, моє командування мене тоді не підтримало і сказало, що я намагаюся спортити собі і так спорчене армією життя. Водночас із тим, я багато думав в ніч перед тим, як зробити це. Я про це і в інтерв'ю Байбелю казав, що це була дуже серйозна внутрішня боротьба. Піти на тилову посаду і закрити рот. Чи, можливо, спаскудити весь залишок свого життя і сказати те, що я думаю. І я обрав сказати те, що я думаю. Я ніколи не розкаюсь в двох моментах. В першому, що я в 19-му році підписав контракт і почав захищати цю країну. І в другому, що я публічно це сказав, те, що сказав. І коли я був там на гауптвахті, коли я бачив всіх цих хлопців, я їм казав: хлопці, ви все зробили правильно. Не вздумайте навіть посіяти думку цей сумнів про те, що колись ви зробили щось неправильно, а могли просто поїхати в Польщу. А могли щось інше. Я в когось читав, зараз не пригадаю в кого, здається, це був Портніков. І він казав, що авторитаризм, він існує доти, доки є сильна рука. Це от Сирія нам показує. Прибери сильну руку, і авторитаризм перестане існувати. А демократія перестає існувати, коли забирають сенси. І я дуже боюсь, щоб Україна і українські громадяни, які її захищали, втратили ці сенси. І я робитиму все можливе, щоб ці сенси продовжували бути сенсами. Поза тими маніпуляціями, що якщо ви завтра підете, сюди прийдуть, я не знаю, там москвичі, пітерці, і вас всіх зґвалтують. Зґвалтують, але всіх. От чому прикол. Всіх. Тоді чому, коли це говорять, звертаються тільки до мене військовослужбовці? Чого не звертаються до тих, для кого стало нормою ухилятись від військової служби? Чому я приношу своє життя в жертву, перебуваючи там постійно, 5 років? А хтось, хай депутати воюють. В суспільстві величезний розкол, це проблема, і треба його терміново вирішувати. Не підігравати там сторонам, розповідати про знищення штрафів і всяке таке. Це смішно. Демократія, врешті-решт, має сама себе захистити. А плану на цей захист досі нема. Величезна проблема. І ще один такий коментар на твою адресу, про який ти вже згадував на початку, від політика, нині військового Віктора Трегубова. Він якраз казав, що ти записував подкасти на Громадське, і що ти насправді пішов в СЗЧ не з фронту, а фактично з тилу. Так, я тут проглядаю його допис, що ти записував подкаст не з окопу, я пам'ятаю, в чому він мене звинуватив. А з компанії в Києві. Так. Це правда. Я, до речі, в «Плюс-плюс» подкасті я записував Віктора Трегубова. Я хочу йому нагадати. Я не думаю взагалі, що йому потрібні мої нагадування. Він бачив, як я працюю в цій студії. Тоді я приїхав на 5 діб в Київ. І за ці 5 діб, з них 3 я просто писав подкасти. Тобто це було по 4-5 випусків подкасту. Після Віті хтось з Демсокири теж той день приходив. Я говорив в тому числі і з різними представниками політичних течій. Бо я вважаю, що це правильно. І те, що робить Вітя для країни, супер. Вітя,
Уважуха, респект, дякую тобі величезно. Водночас із тим звинувачувати мене, що я, знаєш, одні кажуть, там з тилу пішов, інші кажуть, з фронту пішов. Ну, ви або визначте, звідки я пішов, або що. Ну, таке щось. Але ж би щось сказати. Те, що я перебував в Києві, так я перебував в Києві. Дуже недовго, дуже епізодично. Це буквально декілька днів. Можна, якщо це там цікавить там, правоохоронні органи, або Вітю, або ще когось, можна там звернутися до мене. Я скажу, з якого по яке число я знаходився в Києві, в тому числі тут на студії. А просто там казати, що цей рік він не воював, а минулий воював, або той не воював, цей воював. Ну, це розмова ні про що. Я зазвичай, якщо людина у військовій формі, де ти був, для мене найтупіше запитання. І, до речі, на гауптвахті в мене була історія з одним там посадовцем, і він мені каже, ви занадто спокійний, мене це аж, каже, до мурашок турбує, що ви занадто спокійний. А я кажу, а що мені істерити, кричати, що мені робити? Він каже, ну ми зазвичай привозимо людей, які починають кричати, що вони воювали, що вони то, що вони сьо. А я кажу, тут же нікого не цікавить насправді, де я був, що я був. Насправді це нікого не цікавить. І це мій вибір. Піти в 56-ту, не медійну, 5 років тому, і бути там. Чому хтось намагається маніпулювати моїм вибором, я не знаю. Може піхота – це не такий род військ, як там інші підрозділи. Але я пишаюсь своєю службою 5-річною, і в мене немає ніяких проблем з цим. Моїх побратимів немає ніяких проблем зі мною. Те, що з'явилось багато якихось побратимів, які, здавалося б, як вони кажуть в Фейсбуці, служили колись зі мною. А я ні прізвища, ні ім'я, ні обличчя цього ніколи не бачив. З'явились люди, які, коли я служив в 21-му Сарматі, а потім перевівся в інший підрозділ цієї ж бригади, які розповідали, що вони зі мною не служили. Хоча коли вони були мобілізовані, я вже як півроку не був в 21-му. Люди просто, напевно, люблять вигадувати якісь смішні, класні історії. І це їхнє право. Ти зміг повернутися до бригади завдяки новому закону, про який ми вже згадували. Як ти думаєш, чи вирішить він проблему СЗЧ? Ні. Точно ні. Цей закон точно не вирішить проблему СЗЧ, бо проблема в СЗЧ, вона в озвученому. Те, що зараз дозволили переводитись через Армія+, я не впевнений, що це надовго. Тому що хорошого бійця ніхто не хоче відпускати. А от створювати йому умови – це вже певна конкуренція. Не кожен підрозділ зможе створити умови для якісного бійця. Тобто ми, можливо, побачимо, як поділиться військо на якість і неякість, і, можливо, цю неякість потім якось розпустять. Я думаю, в цьому сенс цих переведень. Водночас із тим, це вже якийсь такий сигнал про те, що ти не раб. Що от тебе не дали цьому командиру, і ти без його дозволу нікуди і нічого. А що все ж таки якась надія є, кудись можливо перевестись. Да, це буде проблематично, будуть там палки в колесо сувати, але, йдуть на поступку. Вирішити проблему СЗЧ – це не просто забезпечити демобілізацію. Це, в першу чергу, змінити підходи до мобілізації. Бо у нас зараз це нагадує голодні ігри. Щасливих голодних ігор вас поймав бусик ТЦК. І люди це сприймають як ха-ха-ха, лоха поймали, а не як кожен громадянин захищатиме цю країну. Це та солодка брехня, яку нам брехали 3 роки тому, що є економічний фронт, а є фронт реальний. І без економічного фронту реальний фронт впаде. Це брехня. Тому що людина, яка зараз знаходиться на фронті, в неї теж 2 руки, 2 ноги, або навіть якщо і немає цієї кінцівки, вона може забезпечити собі іноді і займатися бізнесом, і будувати цивільне життя. Не треба ділити суспільство на касти і розповідати, що оці, хто перші пішли, оті хай і довоюють. А ми будемо економічним фронтом. Дорогі мої, я теж можу бути економічним фронтом. Я чекаю цієї чудової можливості. І хотів би, щоб мене замінили там в окопах.
В одному з нещодавніх інтерв'ю президент фактично сказав, що за війни таких масштабів неможливо відпустити більшість військовослужбовців. Фактично, я так це трактую, що демобілізація неможлива. Знаєш, мені б не хотілося багато говорити про президента, щоб не зашкодити країні в цілому. Але мені здається, що заяви президента шкодять країні набагато більше, ніж мої заяви. Бо якби президент сказав би, що так, ми були дебілами і 1,5 роки тому ми сміялись з запропонованих законопроєктів про демобілізацію, не вносили в їх в зал, і зараз ми не можемо це забезпечити, бо ми просрали все, і тому вам треба взяти руки в ноги і в тих окопах, ну не знаю, по черзі там присідати, а хтось відпочивати, ну я не знаю, якось там вирішуйте самі ці питання, то можливо я б це і зрозумів. А коли президент України каже, що запит в суспільстві є, ну очевидно, констатує факт, а потім каже, але законом це не передбачено. Ну, в тебе ж найбільша партія в парламенті. Вам важко це передбачити законом? Ну, це ж неправда. Це ж продовження оцих незрозумілих ухитувань від відповіді, продовження політики напівзамовчування, коли вся країна про це говорить, а через там 3 місяці президент вирішує прокоментувати це настільки, ну, странно, неповно, неточно і як зря. Тому набагато цікавішою персоною там і набагато цікавіше коментує це все Федір Веніславський. Я дуже мрію, щоб він подивився цей подкаст, тому що моя глибока неповага цій людині. Це найгірше, що траплялось, напевно, в історії українського парламентаризму, бо я слідкую за його заявами і дуже давно. Незадовго до початку повномасштабної війни ця сама людина казала, процитую, «У нас нема законних підстав вважати, що на нас нападе Росія». Потім, коли Росія напала, людина стала суперпатріотичною, почала на трибуні кричати «Слава Україні» після кожного свого виступу, бо я дивився єдиний марафон, там за гратами був телевізор, і єдине, що я міг дивитися, це там Суспільне і єдиний марафон. І от по раді показували трансляції, Веніславський там як не виступає, каже «Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!». А зміст його полягає в тому, що я законотворець, і я з трибуни парламенту кажу, що це положення не передбачене законодавством. Тобто законотворець каже, що станом на зараз не передбачено законодавством. Чому він там сидить? Він же має це передбачити. Незрозуміло. Звинувачувати опозицію, що робить Веніславський, і казати, що це вони передьоргують. Та це ж бред. Вас постійно запрошували до діалогу. Вам постійно казали, що рано чи пізно стане це питання. Ви кричали про 2-3 тижні. І зараз ми в цій халепі, бо ви, саме ви, не змогли забезпечити нормальну мобілізацію. Ви розповідали про економічні фронти, про тилові фронти, про різні там фронти. А треба було всіх гуртувати довкола ідеї захисту країни не на 2-3 тижні, а на роки. Про що говорилося? Не про каву в Криму треба було говорити, а треба було казати, що ми будемо боротися за свою землю. Не «Ой, хлопчики переможуть, слава Богу, слава Україні, слава нашим героям». Ні, ну шановні, ну це все якось дуже неякісно, дуже неякісно. Тому я коли дивлюсь на оцього пана, на Веніславського Федора, ну це просто окрема мразота, навіть так скажу. Це просто таке концентроване просто нікчемство, що в мене просто немає слів. Нам буде важко найближчим часом, дуже. Єдине, що я б хотів би все ж таки, щоб моя країна вистояла. Як вона вистоїть? Ну, напевно, це буде диво, напевно, це буде чудо. Я хочу вірити в це чудо. Бо з тима всіма проблемами і з тима всіма дебілами, які халатно ставились до цього всього, дай Бог, щоб ми дійсно не втратили все. Бо зараз ми в більшій загрозі.
ніж були в 22-му році, коли народ встав і пішов воювати. От і все. І якщо демобілізації не буде, то скільки ще ми можемо воювати втомленою армією? Важко передбачити. Важко передбачити це все. Знову ж таки, якщо вони мають хоч якусь клепку, вони хоча б пообіцяють там 3-місячну відпустку. Що рік відвоював на нулі, 3-місячну маєш. Бо якщо все продовжиться отак, що в тебе є 30 днів відпустки на рік, а тобі 30 там можуть і не дати. Дадуть 5 там, 10 там, рік закінчився, відпустка згоріла. Ну, тоді це буде габелі. І причому габелі це буде в такому плані, що люди ж побачили, як це все відбувається. І вже якихось там прогулянок в шортах в СЗЧ їх не буде. Будуть чітко продумані плани, чого я теж дуже, дуже сильно боюсь. Що армія просто чітко продумано може сказати, ну, чуваки, ви не змогли забезпечити це. А ви мали це забезпечити, ви мобілізацію мали забезпечити. Ви кричали, що ось це ТЦК погані. Ну так погані, так порушують права. Але ж це ви продовжуєте мобілізацію. І вона необхідна. Почніть про це говорити, що так, ми влада, ми парламент, ми знаємо, що це необхідно. Почніть комунікувати, скільки у вас помічників пішло на фронт. Хіба мало? Ну, доволі велика цифра. Ну, робіть, а не кричіть з трибуни «Слава Україні». От і все. Ну і перестаньте, звісно, військовослужбовців постійно маркувати якимись зрадниками. Якщо у вас є докази, окей. Якщо нема доказів, мені здається, час вже, щоб прокурор відповідав за ці... Ну, мене трішки трусануло навіть. Чому не в Румунію? Чому не в Румунію? Я виріс на берегу Дунаю, і в мене отак через Дунай Румунія була. Все моє дитинство там пройшло. Я жодного разу не був за кордоном, і в мене навіть немає закордонного паспорта. Досі. Чому ви думаєте, що провоювавши 5 років, в мене є ризик, що я просто втечу в Росію? Після всього того, що я всі ці роки робив. Бо в мене російське прізвище. Це було образливо. І я розумію, що якщо це образливо мені, наскільки це образливо іншим тим, хто. Тому так. Я ще хотів би, знаєш, напевно, більше говорити про здатність чути. Бо говоримо ми багато. Дуже часто ми просто, напевно, через війну, через всі ці речі, ми перестали просто чути одне одного. І це всі. Абсолютно всі. Друзі, друзів, влада, населення, владу. Може, не знаю, що нам треба ще зробити, але щось треба зробити, щоб ми чули одне одного, прислухались одне до одного, щоб не допускали до якихось таких крайніх, відчайдушних кроків і вчинків. Бо тоді точно ми не збережемо країну. Оглядаючись на ці останні кілька місяців, чого ти досягнув публічним СЗЧ? Напевно, єдине, що я досягнув, це прорвав інформаційну цю блокаду. І суспільство прям почало про це говорити, і медіа про це почали прям писати. Бо раніше це ж була якась така, я не знаю, табуйована тема, про яку краще не треба чіпати, краще не треба говорити. Зараз це стало нормою про це говорити. І це вже перший. Тобто не можна вирішувати проблему, якщо ти про неї не говориш. Коли ти говориш про проблему, ну тоді її можна вирішити, бо ти про неї знаєш. Тому я думаю, що це лише крок до вирішення. Якби я тоді не сказав, я не знаю, було, напевно, 200 тисяч СЗЧ. І ніхто б все одно не рухався.
Або, може б, рухався, бо ну, там на фронті просто жопа вже була. Я не знаю. Я ж кажу, морально я тоді відчував, що я маю встати і сказати. Незважаючи на наслідки, незважаючи ні на що, якщо я зараз промовчу, якщо я зараз буду шукати якісь законні методи, які я 1,5 роки, тобто, ну, я ж плюс-плюс подкаст вів, я постійно про це казав. Постійно. Це був законний метод, законний. В відпустці людина приїжджає і говорить про наболіле. Говорить, її не чують. Круглі столи, спільні розмови, в тому числі з народними депутатами, обговорення законопроєктів, як краще, що зробити. Я робив все можливе, бо я не хочу бути героєм в цій країні. Герої тут погано закінчують. Інколи нашому суспільству потрібен оцей месія, якого вони приб'ють до Христа, а я ним не хочу бути. Я хочу бути громадянином цієї країни. Щоб у мене було громадянство, в мене були права, свободи, а я виконував свої обов'язки. От, напишіть, скільки я винен, я виконую. Потім, якщо я відпочину і країна буде знову в небезпеці, вкотре, я обов'язково повернуся і буду її захищати. Всі ці історії про героїзм і всяке таке, я не вважаю, що ці 5 років, що я був там, в тому числі в Пісках, Мар'їнці, Гуляйполі, під Гуляйполем, під Бахмутом. Я не вважаю, що я зробив щось надзвичайно героїчне. Я захищав свою країну. І я хочу, щоб до мене відносились як до людини, яка захищає свою країну, яка має права, бо виконує обов'язки. От і все. От і все. Дякую тобі. Дякую тобі, успіхів вам.